Всесвітній день лева щорічно святкують 10 серпня. Найпопулярнішого одеського лева звуть Сімба. 6 років тому він став зіркою інтернету, як лев, який миє м'ясо. Лев чистолюб, так тоді прозвали Сімбу. Його цікава звичка дивувала зоологів та робітників зоопарку. Ніякі інші льви так не роблять, ні тігри, ні леопарди. А ото у нього така от фішка. Він любить чомусь м'ясо положити в воду і там його їсть. Сімба має незвичайну історію. Лев народився серед дикої природи Африки. Це вже пізніше малюка привезли в Україну та віддали в одеський зоопарк. Практично почти одразу він оказався в нашому зоопарку. От зараз йому вже 17 років. Це досить поважний вік для лева. Але за цей час Сімба встиг прижитись у зоопарку та завести власний прайд. Директор розповідає, у Сімби навіть є 2 незмінних кохання. Все законні жони. От, у нього дуже довгий час, він практично всю свою життя прожив з Лаурою і Сімоною. Від такого міцного кохання у прайда з'явились левенята. Директор розповідає, що часто й самі левенята, повторюючи за батьком, миють м'ясо перед трапезою. Для того, щоб розважити хижаків, робітники зоопарку створюють імітацію полювання. Ми робимо чучело із картону, це можна робити з якихось таких матеріалів. Чучело какого-то копытного животного, там зебру, можно даже раскрасить это в полосочку и внутрь прятать мясо. Для него это огромное удовольствие, когда не просто поесть, а как бы сымитировать охоту. 8-10 кілограмів м'яса на одного хижака – це добова норма. А в одеському зоопарку цілих 6 особин – лев Сімба, 3 левиці, 2 дорослих сини та 1 мале левеня. Сочетання говядини. Добавляється іноді птиця, іноді фарш, але в основному це м'ясо, причому м'ясо на кості. І іноді з шерстю, це животному потрібно. Тобто імітуються природні процеси в деякій степені. Крім імітації полювання, левиці люблять гратися з дітьми. Співробітники кидають один кінець мотузки одній із самок, інший – відвідувачам. Так і відбуваються розваги. Сімба ж байдуже ставиться до такої гри. По характеру це, звісно, цар звірів. Він дуже власний завжди. За статусом царя звірів він і отримав таке ім'я. Сімба – ім'я як з популярного дитячого мультику, а грація і статність як справжнього царя звірів. Сьогодні Сімба – це не тільки зірка Одеси, він сторожил свого виду. Тільки в умовах зоопарку леви можуть прожити стільки, скільки живе Сімба. Зоопарки зараз, от їх роль такого Ноєва ковчега, тільки зростає. Зоопарки вже спасли ряд видів. У Всесвітній день лева співробітники зоопарку акцентують на проблемі скорочення популяції левів через діяльність людей. Коли чоловік рано чи пізно одумається і перестане уничтожати планету, і займеться всерйоз екологічними проблемами, і тоді він почне повертати ці дикі види в природу. Акуна Матата – фраза з усім відомого мультику, що значить «безтурботне життя». Таким є і життя Сімби та його прайду. Адже зоопарк любить свого короля та його сім'ю. Наступного року на левів чекатимуть нові вольєри, бо ж для такого хижака того місця, що є зараз, недостатньо. Анастасія Петрович, Микита Бабенко, Медіа Інформ.